Загалом тіло людини має рівні організації. Ви чітко розумієте, що є атоми, молекули, органели, клітини, тканини, органи, системи, апарати органів, і вони складають єдиний організм. Якщо говорити більш широко, все, що знаходиться під шкірою, це нутрощі. В свою чергу, ось тут би шкіри показано умовно все, що відноситься до нутрощів, але розділяють за допомогою анатомічної термінології сучасної внутрішні органи, мається на увазі саме спланхнологія, це травна система, дихальна система, статеві системи, чоловіча та жіноча, і сечова система. Тут варто відразу ж говорити про те, як це запам'ятати. Далі ця схема більш така буде математична з цифрами, і я на цьому зверну вашу увагу. Нутрощі спланхна або вісцера. Спланхна – це грецькою мовою, спланхнологія – наука про нутрощі. Вісцеральний – це також нутрощовий, наприклад, це відноситься до певних частин тіла. Відповідно, нутрощі – це органи, які розташовані в порожнинах тіла і забезпечують гомеостаз в організмі. Гомеостаз – підтримання внутрішньої сталості організму. Обмінні процеси, виділення продуктів обміну та розмноження. Ну, якщо говорити про внутрішні органи, це більш широке поняття. Це всі утвори, які лежать, знову ж таки, під шкірою, запам'ятайте, під шкірою. Якщо говорити про порожнини, дуже важливий момент, порожнини, в яких розташовані нутрощовий апарат, так? То ми бачимо порожнина черепа, наприклад, порожнина хребтового стовпа, хребтовий канал, в свою чергу грудна порожнина, черевна порожнина. Якщо подивитися червоний і синій, то є вентральні порожнини, розташовані умовно спереду, і дорсальні порожнини тіла. Будь-яка система, якщо говорити про травну, дихальну, сечову, статеві системи, це багато механізмів, перш за все. Але для того, щоб знати, які механізми де відбуваються, звичайно, потрібно пам'ятати, що є будова певних органів, є з'єднання, сполучення з іншими органами, наприклад, це слинні залози, і певна кількість рідини виробляється за допомогою слинних залоз в ротовій порожнині. Далі певний об'єм рідини, який нас має певні функції, це в ділянці шлунка, секрет у вигляді жовчі із печінки попадає в 12-палу кишку. Відповідно, панкреатичний або підшлунковий сік попадає в ділянку тонкої кишки в 12-палу кишку. Зрозуміло, що є ще секреція слизових залоз, в тому числі і товстої кишки. В кінці кінців утворюється калові маси у незначній кількості, якщо подивитися, скільки об'єму рідини туди додається, але загалом вода ще має здатність і всмоктуватися, це дуже важливий формат. Якщо говорити про спільні функціональні ознаки, то крім спільних функціональних ознак, внутрішні органи мають ще спільні ознаки розвитку та будови. На ранніх стадіях ембріогенези органи травлення, дихання, нижнього відділу сечової системи, статевих систем вони взагалі складають єдину систему, наприклад, травна трубка, потім нервова трубка, все це поєднується, таке інше. Багато картинок, які по-різному творчо показують, як же утворена саме внутрішня будова тіла людини. Можливо, хтось із вас також творчо доєднається до відображення кольорового або чорно-білого вмісту тіла людини. Загалом, якщо дивитися, перш за все, на різні схеми і назви органів, то варто пам'ятати, що, наприклад, органи травної системи, вони забезпечують організм поживними речовинами і виводять незасвоєні залишки їжі. Це основні функції частин і, відповідно, залоз, які будуть
допомагати перетравленню їжі. Якщо говорити про функцію дихальної системи, звичайно, основна функція – це газообмін. І тут варто згадати, переходячи, наприклад, до органів сечової системи, вони видаляють з тіла продукти обміну. І одна із функцій як дихальної системи, так і сечової системи – це видільна функція, виділення з диханням і сечею, в тому числі видільна функція буде і в травній системі, видільна функція, але такої системи, як видільна система, запам'ятайте, не існує. Особлива роль, звичайно, належить статевим органам, які необхідні для відтворення організму. І, в свою чергу, цю статеву систему досить часто називають репродуктивною, reproductive system. Це, ну, є помилкова назва, це статева система, яка має, крім того, що репродуктивно, тобто для відтворення організму функцію, ще і копулятивну функцію, яка здійснюється відповідно статевими органами чоловіка та жінки. Сечові і статеві органи, вони утворюються з єдиних зачатків і мають спільні вивідні протоки. Досить часто ще є така назва сечо-статевий апарат. Тобто апарат органів – це дві або три системи разом розташовані і мають спільні функції. Ну, вже більш деталізований, наприклад, тут статева чоловіча система із відділами, наприклад, дуктус деференс, ім'я виносної протоки. Тут видно і передміхорову залозу, сім'яні міхорці, частина статевого члена і м'язи, в тому числі промежень. Анатомію можна вивчати по-різному, в тому числі за допомогою різного креативу. Це до нутрищів відносять органи, які мають різноманітну будову. Перш за все, найбільш типовими є порожнисті або трубчасті органи. Це стравохід, шлунок, кишки, наприклад, це 12-пала кишка. От, а також паренхіматозні органи. Нирка, печінка, підшлункова залоза. Щодо трубчастих органів, ну, важливий момент, що ось, наприклад, 12-пала кишка, вона має, крім того, ще частини. Дещо буду повторювати декілька разів для того, щоб це запам'ятати. Наприклад, верхня частина – це відразу після шлунка, це воротарний свінтер шлунка на розрізі. Верхня частина – низхідна частина, в яку буде попадати відповідно протоки жовчна, спільна і протока панкреатичні протоки, тобто сік підшлункової залози і жовч попаде в низхідну частину 12-палої кишки. Це має велике критичне значення. Горизонтальна частина і висхідна частина. Відповідно, ось така флексура дуодено є юналіс. Це утворюється внаслідок того, що утворюється тут мускулюс або лігаментом суспензоріум дуодені, м'яз, підвішувач, відповідно, 12-палої кишки. Якщо говорити про порожнисті трубчасті органи, важливий момент в тому, що є певна характеристика як тонкої кишки, так і товстої кишки. Крім того, це дуже важливий момент в форматі диференційної характеристики ось і опису певних частин травної системи. Ну, відповідно, паренхіматозні печінка, нирка. Крім того, є м'язові органи, вони так звані змішаної будови. М'язові органи, органи із твердих тканин, це зуби, ось, а також органи мішаної будови. Тобто, якщо говорити, наприклад, про той же язик, то крім м'язів, там є виражена велика кількість лімфоїдних утворів на ділянці язикового мигдалика. Крім того, смакові сосочки, які відповідають за, і взагалі не тільки смакові, а і сосочки загальної чутливості, які відповідають відповідно за багато функцій в ротовій порожнині внаслідок їх контактом із їжею. Важливий момент в тому, що порожнисті або трубчасті органи мають багатошарові стінки, в яких виділяють оболонки. Слизова оболонка,
відповідно, м'язова оболонка і зовнішня оболонка. Зовнішня оболонка є два варіанти. Наприклад, старовихід, ви бачите, адвентиція, адвентиційна оболонка. Якщо говорити про органи, які вкриті очеревиною, це буде, відповідно, цирозна оболонка. Значить, класично порожнисті трубчасті органи мають багатошарові стінки, в яких виділяють слизову, м'язову і зовнішню оболонку. Слизова оболонка, туніка мукоза, вкриває всю внутрішню поверхню порожнистих органів, травної, дихальної, сечової і статевої системи. В свою чергу, зовнішній покрив тіла переходить в слизову оболонку біля отворів, відповідно, рота, носа, заднього проходу і сечовипускного каналу. Це велике значення також має там особливість перехідного епітелію і таке інше. Слизова оболонка розміщена на підслизовій основі. Це називається теля субмукоза, яка складається з пухкої сполучної тканини і дозволяє слизовій оболонці відповідно зміщуватися. Це зміщення внаслідок, наприклад, того, що їжа виходить з шлунка, утворюються шлункові такі складки, шлункові поля, внаслідок того, що є особливість рухомості в ділянці теля субмукоза, і слизова оболонка просто складається в складки. От. Ну, тут показано, що сама слизова оболонка, наприклад, шлунка і багатьох відділів також тонкої кишки, вона має таку досить таки виражену, ви бачите, багато складок, крім того, війок і таке інше, тобто площа досить таки виражена. Крім того, важливий момент, чому диференціації цих трьох відділів, ну, наприклад, ерозія, виразка, гастрит. Гастрит – це запалення лише слизової оболонки шлунка, уражується лише слизова. Відповідно, виразка шлунка – це вже ураження до м'язової оболонки, відповідно, більш виражений біль. Ну і перфорація. Перфорація – ураження трьох шарів. Ми пам'ятаємо, що шлунок, він знаходиться в черевній порожнині, він оточений очеревиною з усіх сторін, інтерперитоніально. І якщо внаслідок, ну, перш за все, ігнорування симптомів гастриту, виразки, може виникнути і перфорація, тобто ураження всіх шарів, і це є небезпечним, тому що відповідно вміст шлунка може попасти з вираженою кількістю кислот в ділянку черевної порожнини, відповідно буде перитоніт. Очеревина перитонієм, перитоніт – це запалення очеревини. В підслизовій основі, крім того, є густа сітка кровоносних судин, які живлять стінки порожнистого органа. Ну, це дрібні судини, ось на розрізі бачимо так. От. А вже м'язова оболонка, туніка мускуляріс, вона утворює середню частину стінки порожнистого органа, і в більшості нутрощів, за виключенням початкових відділів травної дихальної системи, вона складається з гладкої м'язової тканини, яка характеризується автоматизмом. Крім того, ну, наприклад, старовихід, ви бачите, є повздовжні колові волокна. Якщо вже говорити про ділянку шлунка, там ще з'являються і косі волокна. Тобто ось тут є повздовжні косі, колові волокна, косі волокна і колові показані на даному малюнку на розрізі. А якщо пошарово, повздовжні колові волокна і косі волокна показано на розрізі стінки шлунка. Важливий момент в певних частинах травної трубки, наприклад, є таке поняття, як ми вже говорили, м'язи замикачі, сфінктери, вони ще називаються. Координовані скорочення шарів забезпечують рух вмісту трубчастими органами і взагалі, ну, розрізняють, наприклад, лише в травній трубці, це 27 таких м'язів-замикачів, які виражені і називаються можуть мускулюс сфінктер, наприклад, прямої кишки ані, анус – це пряма відхідник, частина прямої кишки, і відповідно є сфінктер ані інтернус і сфінктер ані екстернус, внутрішній і зовнішній
коли м'язи замикачі відповідно відхідника. В свою чергу, зовнішня оболонка внутрішніх органів може бути сирозною, туніка сироза, і адвентиційною. Якщо говорити про сирозну оболонку, вона побудована з сполучної тканини та одного шару особливих клітин мезотелію. До сирозних оболонок відносяться плевра, осердя і очеревина. Латинською плевра, перікардіум, перітоніум, три букви П, три П. Сирозні оболонки в тілі людини. Ну і у чоловіків це піхва, оболонка, яєчка, тому що важливий момент, що яєчко утворюється в ембріональному періоді біля нирки гонади, а потім випускається в ділянку калитки скротом. Листки сирозних оболонок, вони поділяються на пристінковий та нутрощовий, або вісцераліс і парієталіс, от плевра, наприклад, показано. Відповідно, вісцеральний нутрощовий листок плеври, відповідно, розташований відразу біля самої легені і вкриває її. Пристінковий листок парієталіс, він прикріплюється основною своєю частиною до грудної клітки і до відповідно такого утворення, як середостіння. Середостіння – це комплекс органів, який буде розташований умовно між двома легенями. Тут показано, наприклад, будова стінок серця, і в свою чергу ви бачите сирозний листок як перикард, він утворений пристінковим листком та нутрощовим листком, і ось таким жовтим кольором тут показана умовна осердна порожнина між пристінковим та нутрощовим листками. Якщо ви подивитесь, то епікард і вісцеральний або нутрощовий листок відповідно осердя, це одне і те ж саме, і це будете також вивчати. Ну, ось тут показано ще сухожилковий центр діафрагми, на якому буде на цьому сухожилковому центрі всередині між двома легенями розташоване, власне кажучи, серце. Ну, а якщо говорити про очеревину, знову ж таки, є пристінковий листок очеревини, червоним показано, виражено так, і нутрощовий листок. Нутрощовий листок – це той, що вкриває внутрішні органи, шлунок, танку, товсту кишку, ну, таким синім кольором. Умовно, як така очеревинна порожнина, cavitas peritonealis, вона відсутня, тому що органи компактно розташовані один до одного. Це має, звичайно, певну кількість рідини, яка буде зволожувати. Адвентиційна оболонка, туніка адвентиція, покриває органи в тих місцях, де відсутня сирозна оболонка. Відповідно, це органи, які можуть розташовуватись в ділянці шиї, грудної клітки, в тому числі і певні органи черевної порожнини. Ось. Паренхіматозні органи, вони побудовані з паренхіми та строми. До паренхіми відносять функціональні специфічні властиві даному органу клітини, що визначає функцію органа. Строма органа будь-якого, вона, ну, як каркас. Каркас утворює певну будову органа, і цей каркас або функції строми органа – це опорна функція, трофічна, механічна, захисна і імунологічно захисна. Паренхіматозні органи складаються з певних анатомічних конструктивних одиниць. Ну, це, наприклад, часточки, льобус, льобулюс. Крім того, є таке поняття, як сегменти, наприклад. От, і це дуже важливий такий момент для того, щоб розуміти внутрішню будову і функції також. Крім того, важливо момент – це велика кількість залоз в тілі людини упродовж всіх порожнистих органах є слизова оболонка, яка виконує певну функцію. Ну і певний план вивчення внутрішніх органів. Після того, як назвали орган, описали його форму, функції, навели деякі цифрові дані, це розміри, маса, наприклад, кількість, парний чи непарний орган, зазвичай використовується таке поняття, як топографія. Топос – місце, графо – пишу.
Топографія умовно складається з топографії внутрішніх органів, анатомії та клініці, розрізняється з трьох основних позицій: голотопія, синтопія та скелетотопія. З практичної точки зору варто знати топографію всіх органів і, перш за все, скелетотопія, відношення до скелета та оточуючих структур. Ось, наприклад, до оточуючих структур грудної клітки, крім того, наприклад, той же шлунок можна описати, де він починається, де він закінчується відповідно до хребців хребтового стовпа. Синтопія – це вже взаємне розташування внутрішніх органів відносно один одного та судин та нервів, тобто які органи контактують, наприклад, тут показано із шлунком, тут із печінкою, ну і третя складова топографії – це голотопія. Голотопія – це якраз таки об'ємне положення органу відносно до певної ділянки та порожнини. Ми вже пам'ятаємо певні ділянки на передній черевній стінці, де розташовані певні органи. І дуже важливе значення, крім того, це розуміння варіантів та аномалій розвитку внутрішніх органів. Аномалія – це відхилення від норми або середнього значення величини в той чи інший бік, позитивна або негативна. Ну, от, наприклад, аномалії розвитку матки, ви бачите, функціонально обидві матки будуть працювати, це подвоєння матки. От, подвоєння матки і піхви, дві матки. В свою чергу, аномалії зазвичай виявляються при народженні дитини або в перші місяці життя. От. Є таке поняття, як вада. Вада – це вже фізичний недолік внаслідок захворювання або ушкодження організму, або може бути природжений. Природжені вади, дефекти, перегородок, проток, тетрада, фалог і таке інше. Ну, найбільш характеристика – це тут показано вади серця. Ну і варіанти. Варіанти відрізняються певними особливостями від класу, до якого належить, наприклад, варіант хвороби, знаки виду і таке інше. Дуже важливо в практичній медицині – це знання цих варіантів. Ось, наприклад, варіанти відходження від дуги аорти, ви бачите. Їх до 20 описав, наприклад, професор Тихоміров, один із завідувачів кафедри анатомії університету медичного в Києві. Ну і, звичайно, вплив в результаті тератогенів чи шкідливих чинників на розвиток плода, він дуже важливий, в якому віці це відбувається, вплив на те, як розвиваються різні аномалії. Ну і сучасні методи діагностики, які дозволяють ідентифікувати безпосередньо різні утворення, також є важливими.